Ще один двір стане затишним. На вулиці Бобикевича 8-10 тривають ремонтні роботи. Наразі роблять бордюри та встановлюють систему водовідведення. Після цього почнуть укладати бруківку. Тут має бути виконана повністю робота по вкладанню бруківки дороги, тротуари, підходи до під'їздів, ну і парковочних місць для мешканців цього будинку. Проєктом передбачено 20 паркомісць, втім мешканці двору хочуть більше. Класно, що почалися ці роботи, тому що дуже довго тут були величезні проблеми. Тут пройти неможливо було так, щоб потім не весь не брудний був, навіть до зупинки просто дійти неможливо. Тому, звичайно, що людям це подобається, але зразу ж організовуються на те, щоб якось далі працювати по будинку. Роботи у цьому дворі почались тиждень тому, завершити їх обіцяють за місяць. Дуже добре, що ці роботи вони також дозволяють нам залучати багато робочої сили, а це робочі місця, і це теж дуже важливо. Ну і тому ще один двір, який минулого року зробили каналізацію, повністю поміняли мережу каналізації, а зараз ми робимо відповідно благоустрій. Окрім вулиці Бобикевича 8-10, у цьому мікрорайоні на ремонт чекає ще двір по вулиці Українська 6-8. Загалом цьогоріч планують відремонтувати 60 дворів.